Статистика говорить, що з початку 2018 року на українській залізниці травмувалося понад 450 людей. Майже 300 з них померли. Ми вирішили з'ясувати, в чому ж причина такої великої кількості нещасних випадків. Як повідомляє «Укрзалізниця», більшість трагічних випадків відбувається через недотримання правил безпеки. Тобто вся провина постраждалих на їхній совісті. Але чи справді усі травмовані не дотримувались правил? Напередодні до нашої редакції надійшло повідомлення від мешканця житлового масиву «12 квартал». Чоловік скаржиться, аби дістатися до іншої сторони станції «Зустрічна», що біля жилмасиву «Тополя», доводиться лазити під вантажними составами. За його словами, станція не обладнана пішохідними переходами, а потяги, в яких немає ні кінця, ні краю, стоять там постійно. Тому лазити під ними – вимушена міра. Ми вирішили розібратися. Ранок п'ятниці. До прибуття електрички лічені хвилини. На пероні натовп. В об'єктив нашої камери потрапляють сміливці, які пролазять під вантажними вагонами. Підходимо до привітної жіночки, яка щойно пройшла під двома составами. За її словами, просуватись між колесами доводиться часто. Цей безлад їй доводиться терпіти протягом багатьох років. Зізнається, те, що вона робить, ризиково, але іншого варіанту, на жаль, немає. Тому що перед самим приходом поїзда тут становляться состави. І тому нам приходиться, звісно, другого виходу у нас немає. Якщо я живу на кварталі, мені приходиться дуже далеко обходити, то, звісно, це ближайший путь. А ось Володимир, який щотижня їздить на риболовлю, остраху немає. Хоч і знає не щоток про трагічні випадки. За його словами, на станції необхідно зробити бодай якийсь безпечний перехід, аби людям не доводилось випробовувати долю. Просто треба гроші вкладати, інвестиції якісь зробити. І построїть переход, щоб люди ходили от зверху. За коментарем ми звернулись до прес-служби Придніпровської залізниці. Пояснювати ситуацію там поки що відмовляються, ховаючись за бюрократичними формальностями. Нам запропонували написати офіційний запит, аби ми все ж таки мали можливість отримати хоч якусь відповідь. По телефону коментарі, для того, щоб ви отримали телефонний коментарі, ви повинні прислати запрос, в котором сформулировать ваши вопросы. Мы подготовимся и дадим вам или на видео, или в бумажном виде, или по телефону. В любом случае, начинайте с запроса. Запит ми, звісно, відправили. Чи розглянуть його – невідомо. А поки люди і надалі будуть ризикувати власним життям.